Вчительці інклюзивного класу столичної школи оголосили про підозру у побитті хлопчика з аутизмом. На непедагогічну поведінку викладачки відреагували у столичній прокуратурі. Щоправда, там кажуть, що загрожує педагогині лише штраф. Неправомірні дії вчителя кваліфіковано за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України. Тобто умисне завдання удару або побоїв, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Санкція вказаної статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Мова про інцидент, який набув резонансу у червні цього року після оприлюднення відео події. Побиття дитини зафільмував асистент викладачки інклюзивного класу і відправив його матері хлопчика. А згодом відеоролик розлетівся у соцмережах. На кадрах видно, як вчителька ударами намагається заспокоїти хлопчика. Спочатку вона вдарила його в обличчя, після цього почала шарпати дитину і ще кілька разів вдарила. Після резонансу в Департаменті освіти та науки Київської міської державної адміністрації відреагували на цю подію. А у школі, де стався інцидент, розпочали службову перевірку. В результаті заступнику директора оголосили догану, вчительку звільнили з посади. В офісі омбудсмена вимагають, аби ще й директору школи оголосили догану. Невдовзі суд має оголосити вирок викладачці. Та не встигли розібратися з київською педагогиною, як новий скандал стався у Вінницькій школі. Там асистентка вчителя знущалася з 12-річного хлопчика із синдромом Дауна. Дитину вона била і погрожувала відрізати статеві органи. Не дивіться на мене боком, зараблю своєю. Відрізати? Давай відріжу зараз. Давай відріжу. На тобі вітає? Вітає? Давай відріжу. Відрізати? Відео з камер спостереження оприлюднили батьки дитини. Вони кажуть, що на асистентку вчителя скаржилися кілька років, але реакції від керівництва школи – жодної. І знову ж таки, лише після резонансу в освітньому закладі повідомили, що помічницю педагога звільнять. А у поліції заявили, що розпочали кримінальне провадження. Інкримінують жінці неналежне виконання професійних обов'язків. Максимальне покарання – 3 роки тюремного строку.